В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. День перемоги над нацизмом у Другій світовій. В Миколаєві поклали квіти, вшанували пам'ять загиблих, в місті працювали тематичні локації. Людей пригощали їжею з польової кухні. Протягом сьогоднішнього дня поліція зафіксувала 9 повідомлень щодо порушень. Складено 4 адміністративні протоколи. 9 травня до пам'ятника десанту Ольшанського поклали квіти. В заході взяв участь 94-річний ветеран Ваган Нацаканян. Я стою поряд з Ваганом Мамприловичем Нацаканяном, який є миколаївцем, який один з небагатьох, хто сьогодні залишився живий в Миколаєві після тієї страшної війни. Сьогодні в Миколаєві проживає 161 учасник бойових дій. Насправді Україна поважає цих героїв і не дивлячись на будь-які там погляди чи інсинуації стосовно історії, ми знаємо, що ці хлопці, вони є справжнім прикладом патріотизму і любові до батьківщини, справжніми українцями, героями України. Щоб ви ніколи не бачили того, що бачили ми. Живіть щасливо. Це мені вже мало залишилось жити. У заході взяли участь представники влади, учасники антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, учасники бойових дій на територіях інших держав, військовослужбовці, представники духовенства, миколаївці, молодь і старше покоління. Прийшли дуже почтити пам'ять наших. Прийшли вшанувати пам'ять наших дідів. Батьки у нас ще молоді, а от мій один дідусь загинув в перші дні війни на переправі. Другий дідусь дійшов до Берліна і повернувся. Він потрапляв в оточення, повернувся і прожив до 70 років. Тому ми й прийшли покласти квіти до вічного вогню. Біля меморіального комплексу на честь десантників загону Костянтина Ольшанського присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до постаменту. Загалом на території області 9 травня заплановано 166 масових заходів в 70 містах та районних центрах, говорить заступник начальника головного управління Національної поліції Миколаївській області Максим Ахрамєєв. Безпосередньо в місті Миколаєві задіяно понад 500 співробітників всіх підрозділів, також для забезпечення охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху. Задіяні спецпідрозділи роти поліції особливого призначення, тактика оперативної роти управління патрульної поліції, рота Миколаїв і всі співробітники відділів поліції. Катерина Валеєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Окремо формували колони учасники бойових дій на території інших держав та учасники безпертного полку. О 10-й годині вулицею Адміральською пройшла колона учасників бойових дій на території інших держав та ветеранів Другої світової війни. До пам'ятних знаків поклали квіти. Об 11-й годині на розі вулиць Соборної та проспекту Центрального почали збиратись люди із портретами. Прийшли на акцію під назвою «Безсмертний полк». Це мій батько Федір Миколаївич Ходус.
Це мій батько Федір Миколайович Ходус. Він був учасником Великої Вітчизняної війни. Війну закінчив, повернувся, помер у 82 роки. Щоправда, не знаю, на якому фронті він бився. Але знаю, що воював у будівельному батальйоні. Будував переправи через річку, будував мости, будував залізниці. Чергує поліція та громадські формування. Ми сьогодні несемо обов'язки по охороні громадського порядку і допомагаємо разом із поліцією, намагаємось попередити провокації, які, можливо, в такий день священий для багатьох наших мешканців, священий особисто для моєї родини. І я хочу сказати, що я маю надію, що сьогодні все буде спокійно. Поки що до сьогоднішньої хвилини жодна людина, ми не бачили жодної людини, яка би носила якусь провокаційну символіку. І це дуже тішить. З кожним роком рівень організаційний, він все зростає. Будемо мати надію, що і подальші будь-які провокації, вони будуть попереджені співробітниками поліції. На деяких портретах прикрито заборонену символіку. Стоїть група молодих людей, яким не подобається георгіївська стрічка на портреті мого діда, а я не хочу підлаштовуватись під політичні течії в нашій державі. Колону формували півгодини. Слава доблесті вооруженим силам Совєтського Союзу! Ура! У 12-й годині колона рушила у супроводі поліції. Попереду колони перед кільцем поліції йшли учасники громадських формувань із патріотичними гаслами. Біля пам'ятника десанту Костянтина Ольшанського учасники акції співали. Розцвітали яблуні і груші, поплили туман над рікою. Катерина Стоколя зійшла поза колоною безсмертного полку із учасниками громадських організацій. Пішли потім подивитися на ходу, чи не порушують вони закон, чи не чіпляють заборонену символіку. Ну і трошки повигукували наші лозунги, щоб показати, що Миколаїв – це Україна. Якщо реваншисти хочуть тут щось активізуватися, то у них це не вийде. Ми є, нікуди не ділися. Ну, просто у нас демократична держава, і ми не можемо ж заборонити їм ходити. Причому, що цього року нарешті вони йшли без забороненої символіки, не провокуючи. Акцію «Безсмертний полк» закінчили піснями та танцями біля вічного вогню та меморіалу пам'яті. Під час супроводження безсмертного полка було задіяно близько 250 правоохоронців, які взяли даний полк в коробку і супроводжували для того, щоб не було конфліктних ситуацій. Загальна цифра, яка була задіяна правоохоронців на даному заході, близько 500 чоловік. Громадян, які зібралися щодо походження поставлення квітів до пам'ятника, було приблизно
600 чоловік. Під час проходження саме безсмертного полка затримані не були, але було затримано одного громадянина, особа встановлюється, у якого було заборонено річі, це шашка димова, можливо, хотів вчинити хуліганські дії. Ми це встановлюємо, він знаходиться в райвідділку. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Це схоже на технологію, хоча організатори кажуть, не бажають політики. Про акцію «Безсмертний полк» каже політтехнолог Олександр Ухмановський. Дуже схоже на технологію, дійсно. Хоча організатори дійсно кажуть, що вони не бажають політики. Та в них були стички з комуністами у Росії, тому що забороняється будь-яка політична символіка. Якщо ми кажемо про справжню акцію «Безсмертний полк», на справжній акції заборонені будь-які політичні символіки, або лозунги, або транспаранти, або заклики. Так? Люди повинні пройти та пам'ятати про своїх родичів, загиблих на війні. Те, що в нас проходить, це, можливо, ідеологія, можливо, пропаганда, це все, що загодно, але це навіть не акція «Безсмертний полк». Звідки з'явився «Безсмертний полк», для чого та як змінився за роки існування, з'ясував наш колега з UA Суспільного Олексій Гомон. На цих кадрах перша хода під назвою «Безсмертний полк». Російський Томськ, 2012 рік. Люди йдуть вулицею, тримаючи в руках фотографії родичів, які загинули під час Другої світової війни. Один з організаторів, Сергій Лапенков, розповідає, як виникла ідея такої ходи. Сенс був такий – принести фотографії своїх дідів, щоб вони були з нами на цьому святі. Саме слово «полк» – таке збірне. Тут і слово про полку Ігорові. І таке поняття, як однополчани. Нам не подобалось, як відзначали 9 травня раніше. Увесь цей радянський плакатний патріотизм народопереможця. Плаский, як портрети солдатів на фасадах будинків. Без ветеранів День перемоги неможливий, хай вони і присутні лише на фотографіях. Торік ходу «Безсмертний полк» у Москві очолив Володимир Путін. У Києві з політики в участь брали народні депутати від опозиційного блоку. Історія про дідушку. Це історія про дідуся. Ми одразу домовилися, що «Безсмертний полк» – це історія поза політикою. Багато людей зараз вважають її кремлівською. Все залежить від того, хто організовує. В одному з міст депутати від «Єдиної Росії» випустили листівки зі своїми іменами і закликом долучитися до «Безсмертного полку». Це суперечить принципам ходи. У російській соцмережі ВКонтакті серед адміністраторів груп під назвою «Безсмертний полк Україна» є, зокрема, громадяни Росії і українці, які підтримують бойовиків на Сході. Такого висновку дійшли журналісти луганського інтернет-видання «Реальна газета» під час спільного проєкту із Центром дослідження армії. Заступник директора центру Михаїл Самусь розповідає, ходу «Безсмертний полк» в Україні проводять для впливу з боку Росії. Це абсолютно чітка операція мозкових центрів, які знаходяться в Росії. Якщо вони беруть Георгійську стрічку, ця стрічка зараз є символом не великої перемоги, а є символом російської агресії проти України. Безсмертний полк, взагалі цей проект, він є частиною так званого руського міру, який, як вважається росіянами, може об'єднати пострадянський простір. Це йде монополізація перемоги у Другій світовій війні. Як тільки оця ідеологія буде зруйнована, насправді недовго протримається ті люди, які зараз знаходяться при владі. Політичною ходу «Безсмертний полк» вважають учасники акції «Безсмертний груд», яку сьогодні провели близько сотні людей в Києві. Присутні у костюмах супергероїв і персонажів кінострічок. Максим Діжечко прийшов в образі Стануса. Ім'я персонажа складається з двох частин. Друга – Танос. Це персонаж коміксів, який знищив половину всіх створінь у Всесвіті. А я Станос. Я взяв класні риси з двох людей – Таноса і Сталіна. Двох чудових людей, які, ну, дуже любили народ. Ми вважаємо, що це пропагандистська акція «Безсмертний полк». Ми вважаємо, що проти пропаганди є єдиний фактично спосіб, є єдині ліки – це ліки гумор та сміх. Якщо я хочу згадати свого родича, я це роблю або на кладовищі, або вдома. Ну, це логічно. Якщо я роблю щось на вулиці демонстративно, з охороною, з камерами, все таке інше, то це є демонстрація, це є політичний акт. Танос прийде, порядок наведе! Танос прийде, порядок наведе! Олексій Гомон, Дар'я Коваль, Іван Горбунов, Владислав Тягун, Валентин Грінберг. Новини на Першому.
Сьогодні на площі біля концерт-холу «Юність» відбулася тематична програма «Маки перемоги». Вже 5 років поспіль захід організовують працівники адміністрації Інгульського району. З 11.00 почали працювати локації – виставка військової техніки, Нацгвардії та Національної поліції, декоративно-ужиткового мистецтва. Гостей пригощали їжею з польової кухні, тривали майстер-класи. Що ти будеш украшати? Ну вот у тебя, да, ну у тебя мак, да. Ты вот сделаешь сегодня заколочку, что ты на платье или куда? На кофточку. На кофточку можно одеть. На платье. Да. Как мы вот так вот, мы сделаем вот так, примерим, да? Будет такая вот нарядная подделка у нас. На кухні сьогодні працюють 2 кухарі. Солдат Юрій Лавренюк говорить, меню розраховане більше, ніж на 200 людей. Каша гречана із тушкованою підливою. Ольга Скрипак прийшла на захід разом із своїм сином. Говорить, що важливо навчати молодь історії. Щоб вона пам'ятала про цей внесок, який зробило те покоління, що вони своє життя витратили дійсно для майбутнього цього покоління. Тобто я хочу, щоб діти це пам'ятали, оцінювали і були вдячні за це. Надія Стебловська прийшла із онукою, аби привітати ветеранів. Ми прийшли сьогодні на зустріч із минулим далеким, з людьми, які вибороли для нас перемогу. Сьогодні це актуально, бо війна в нашій державі продовжується, нічого не змінилося, все повторюється історія. Хочеться привітати всіх, хто вижив в тій страшній війні, із перемогою, яку вони принесли для нас, молодого покоління. Побажати всім їм і нам, молодому поколінню, здоров'я, миру. Хочеться, щоб це все скоріше закінчилося, бо це страшно. Особливо, коли дивиться на таких молодих, як мої онуки, діти мої. Хочеться миру на нашій планеті. О 13.00 розпочався концерт. Владислав Бондаренко, учасник бойових дій на території інших держав, не стримує сліз. Говорить, вражений, що сьогодні тут багато молоді. Я хотів би, щоб діти ці не знали того, що знали. Я хотів би, щоб діти ці не знали того, що знали ми. Щоб завжди люди пам'ятали наших дідів і прадідів. Іван Вербина, ветеран Другої світової війни, розповідає свою історію. Коли мене взяли на фронт, я освобождав усю Європу і Україну. Коли мене взяли на фронт, я звільняв всю Європу і Україну. Будапешт, Відень, Белград. Всі столиці в Європі, я їх звільняв. І мене люди там вітали. За даними патрульної поліції, на захід прийшло близько 300 людей. Станом на 13.00 порушень зафіксовано не було. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Речниця Нацполіції Олена Бережна телефоном розповіла про кількість правопорушень на території Миколаївської області під час відзначення Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За сьогоднішній день, 9 травня, органами та підрозділами Головного управління Національної поліції в Миколаївській області було зареєстровано 9 повідомлень щодо порушень, пов'язаних з відзначенням Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За результатами відпрацювання складено 4 адміністративні протоколи за частиною 1 статті 173 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 3 з них – це Центральний відділ поліції і 1 Южноукраїнський відділ поліції. Санкція статті передбачає штраф від 850 гривень. Це Георгіївська стрічка. На охорону громадського порядку разом з правоохоронцями вийшли також представники громадського формування «Буйський гард» у складі 25 чоловік віком від 18 до 35 років. Як минув цей день, говорить Ілля Зелінський. Сьогодні, в принципі, спокійніше пройшло, ніж попередні роки. Всього було виявлено лише двоє осіб і передано до органів
правопорядку, який відкрито демонстрували георгіївські стрічки і заборонені символи, на що було складено два протоколи, якраз громадським формуванням «Бузький гард», вони були затримані. Якщо порівнювати з минулими роками, то, в принципі, я вважаю, що майже на нівець зійшли провокативні елементи. Так, звичайно, є люди, які там виходять з певною метою, щоб там когось задіти або ну, якусь провокацію вчинити. Але цього року не було вже ні портретів там, ватажків терористичних організацій, не було, в принципі, спроб пронести і в останній момент там якусь стрічку покласти. В принципі, все пройшло спокійно. В Миколаєві в четвер, 9 травня, на вулиці Озерній в районі будинку номер 10 автомобіль охоронної фірми «Оріон Південь» потрапив в дорожньо-транспортну пригоду. Авто рухалося в сторону житлового комплексу «Рів'єра». Під час руху автомобіль потрапив в яму. Його відкинуло на протилежну сторону проїжджої частини і він перекинувся на дах. В результаті аварії водія госпіталізували. Автомобіль отримав механічні пошкодження. Обставини події з'ясовуються. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора. Побачимось!